Atención, estación en curva. Alcanza, tengan cuidado para no sufrir el peligro estudiante. Зайшла поліція і вона вийшла, да. Ну, отак не дають зарабатувати чи петь. Не дають виступати. Не дають зірками становитися зірками. Ну, це ж не заборонено петь, може бути, вона не. Ні, ну вона так, вони тобі нічого не говорять, просто бачиш, як би нежелательно, скажімо так. Не совсем запрещено, но и, то есть не наказуемо, но запрещено, вот так, если говорить. Так, друзья, находимся в Мадриде. Смотрите Анзор ТВ, двигаемся в Голливуд, солнечную Калифорнию.